У Євросоюзі можуть ввести додаткову плату для в'їзду в країни Шенгенської зони громадянам третіх країн із біометричними паспортами. Про це повідомляється на сайті Ради Європейського Союзу. У повідомленні відзначається, що метою такого нововведення є підвищення внутрішньої безпеки та запобігання нелегальній імміграції, а також зменшення затримок на кордонах. Для цього мандрівники повинні заздалегідь заповнити заяву-анкету через інтернет. Вартість такого документу становитиме 7 євро. Надана інформація перевірятиметься за базами даних ЄС та Інтерполу. Якщо заборон чи зауважень не буде, то турист отримає дозвіл на в'їзд у Шенгенську зону. Окрім цього, якщо виникнуть підозри або інформація потребуватиме додаткового аналізу, то заявка буде оброблятися вручну компетентними органами. У будь-якому випадку термін розгляду інформації з винесенням відповідного рішення не буде перевищувати 96 годин. Наявність дозволу не буде 100% гарантією на в'їзд у Європу. Остаточне рішення буде ухвалювати прикордонник. Дозвіл на в'їзд буде діяти 3 роки або до закінчення терміну дії закордонного паспорта або іншого документа, зареєстрованого під час оформлення заявки, залежно від того, що станеться раніше. Для того, щоб нові правила набрали чинності, їх ще повинен підтримати Європейський парламент і затвердити Рада ЄС. Президент США Дональд Трамп відклав введення мит на імпорт сталі та алюмінію з Канади, Європейського Союзу і Мексики до 1 червня. Він також дійшов згоди про постійне скасування мит для Аргентини, Австралії і Бразилії. Про це повідомив Білий Дім. Таке рішення ухвалили всього за кілька годин до того, як 1 травня для цих країн спливали тимчасові винятки для введення мит. Деталі угод з Бразилією, Аргентиною і Австралією незабаром обіцяли оголосити. Також у Білому домі зазначили, що найближчі 30 днів триватимуть переговори з Канадою, Мексикою та ЄС. В адміністрації американського президента додають, що після 1 червня продовжувати поступки для тарифів більше не планують. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо назвав мита на сталь і алюміній поганою ідеєю. Как вы знаете, мы давно обсуждали это с американской администрацией и пытались им донести, что нарушать сложную торговлю сталью и алюминием между Канадой и США было бы плохой идеей. Две страны очень интегрированы в сфере продажи алюминия. Пошлины сказались бы очень плохо на Канаде, но также и на США. Тим часом представники німецьких бізнес-кіл попереджають США про можливість початку торгової війни. Самое страшное, что может произойти, это введение ответных пошлин на любые американские товары, которые мы выберем, чтобы показать президенту, что мы тоже можем поступать жестко. Конечно, это будет импульсивное решение. Всем нужно успокоиться и постараться не развязать торговой войны. Дональд Трамп оголосив проведення 25% мит на імпорт сталі і 10% мит на імпорт алюмінію 23 березня. Однак він тимчасово зупиняє їхнє введення для Канади, Мексики, Бразилії, ЄС, Австралії і Аргентини. Він також повністю позбавив від мит Південну Корею. Голова Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах оглядає велосипеди, які скоро увійдуть в історію. На них ці три жінки хочуть здійснити подорож зі Швейцарії до себе додому, в Нову Зеландію. Колишня олімпійська спортсменка Емма Твігі представляла у греблі свою країну на іграх в Пекіні, Лондоні і Ріо-де-Жанейро. Ребекка Вардел виступала в семиборці на Олімпіаді в Пекіні. Сара Ван Баликом займалася веслуванням в університеті. Всі вони останнім часом працювали в головному офісі Міжнародного олімпійського комітету в Лозанні, але вирішили звільнитися, щоб здійснити свою мрію. Їх маршрут довжиною 18 тисяч кілометрів пройде через Європу, Туреччину, Іран, Центральну Азію, Китай і Південно-Східну Азію. В дорозі жінки планують провести близько року. Очень горжусь ими и рад, что они смогут осуществить велопробег в истинном олимпийском духе. От всего сердца желаю им самого лучшего. Вы видите, они в прекрасной форме и преисполнены олимпийской твердости. Это будет удивительный опыт. Спортсменки кажуть, що завдяки своїй подорожі хочуть зібрати гроші на підтримку молодих спортсменок в Новій Зеландії. Идея зародилась несколько лет назад, когда мы с Ребеккой вместе катались. Я предложила ей вернуться назад в Новую Зеландию на велосипедах. Все началось как приключение. Посмотрим, сможем ли мы доехать из Швейцарии в Новую Зеландию. На всьому своєму шляху жінки планують організовувати зустрічі з олімпійськими спортсменами з різних країн.
Сезон тюльпанів у Нідерландах у самому розпалі. Рівні фіолетові, червоні, рожеві і жовті поля мозаїкою покривають десятки гектарів від Гарлема до Гааги. А центральним місцем для споглядання барвистого буйства вважається Королівський парк квітів Кокінхоф. Він розташований в містечку Ліссе в 30 кілометрах від Амстердама. Тут любителі квітів можуть побачити прекрасні композиції не лише з тюльпанів, а також гіацинтів, нарцисів та крокусів. Висаджувати понад 7 мільйонів квітів починають ще у вересні. 40 садівників працюють 3 місяці, щоб охопити всю площу в 32 гектари. Період цвітіння триватиме близько 2 місяців із середини березня до середини травня. А в этом году тема выставки в Кёкенхофе – романтика в цветах. Вы увидите много красных и розовых цветов, высаженных в форме сердца, а также другие композиции. Романтика и цветы – понятия неразделимые. Щороку парк відвідують понад мільйон туристів. Цей сезон не буде винятком. У Кёкенхофі багато озер, водоспадів і каналів. Останні відкриті для човнів, у яких возять відвідувачів. У парку також можна піднятися на млин, щоб оглянути всі композиції зверху. На візит у парк краще виділити цілий день, адже тут є кілька тематичних оранжерей, ферма домашніх тварин, англійський чайний павільйон і розважальний комплекс для дітей.